Про численні втрати військових через зраду у рядах командування не приховуючи, говорять і солдати, і депутати, і прості українці. Люди певні, люстрація в рядах держслужбовців, силовиків та військових врятувала б не одне життя. Практика люстрації поширена давно. Вона мала місце в Германії та Японії після завершення Другої світової війни. В країнах Східної Європи до державних посад не допускали колишніх представників Компартії. Сьогодні Україна потребує очищення та оновлення влади. Але кадри, які вирішують все, не бажають покидати свої насиджені місця. Попри вимоги людей, і досі немає ані норм, ані механізмів, по яким має відбуватися люстрація. Ще рік тому про люстрацію мало хто чув. Сьогодні одиниці не знають. Слово пішло від латинського «люстратіо», що означає «очищення через пожертву». Академічний тлумачний словник 1970-80 років трактує його так. Люстрація у західних губерніях царської Росії – опис мешканців державних або орендованих маєтків з метою встановлення доходів з них. Вільний тлумачний словник української мови 2013 року вкладає у це слово вже зовсім інше значення. Люстрація – процедура перевірки державних службовців на предмет їх співпраці зі злочинним чи окупаційним режимом після зміни влади. В процесі люстрації скомпрометовані особи усуваються з посад із забороною займати державні посади в майбутньому. Службовцям може надаватись амністія в обмін на інформацію чи добровільну відставку. Люстрація – одна з головних вимог Євромайдану, але за 4 місяці справа ледь зрушила з мертвої точки. З часів Майдану люди домоглися відставок сотен одіозних посадовців, починаючи з керівників міліції областей і закінчуючи головами райдержадміністрації. Проблема в тому, що представників цієї машини корупції не сотні, а сотні тисяч. Потрібен закон. Кілька його варіантів уже є, та з голосуванням у Верховній Раді не поспішають. Адже після його впровадження частині народних обранців доведеться покинути теплі крісла під куполом Ради. Щоправда, деякі проекти депутати все ж таки розглянули, та згоди по ним так і не дійшли. Коли немає закону, коли влада утворює лише показуху щодо люстрації, виникає дуже багато жуликів, яких самих треба вичистити, які починають прикидатися люстраторами. Цих жуликів треба виводити на чисту воду. У Вінниці однією з перших під так звану народну люстрацію потрапила начальниця обласного управління культури та туризму Марія Скрипник. Ще у березні, назвавшись народним трибуном, вимагати її відставки прийшов Юрій Павленко, більш відомий як Хорт. Скрипник Марія Васильовна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасником злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Скрипник Марії Васильовні у добровільному порядку покинути посаду. Марія Скрипник причин для свого звільнення не бачить. Переконує, позбутися владного портфеля не боїться. Прагне лише, аби все було по закону. Я ніколи не була членом партії регіонів, це по-перше. А тим більш ніяких злочинів проти українського народу я не вчинила. Юрій Дерев'янко – народний депутат України, автор одного з законопроєктів про люстрацію. Пропонує не допускати до державних посад колишніх комуністів, кедебістів та тих осіб, які причетні до арештів та переслідування активістів Євромайдану. Також кожен чиновник, згідно запропонованого документу, повинен пояснити, звідки має свої статки, і не лише свої, а й членів родини. До того часу, поки не буде закону, а саме чітких правил, критеріїв і механізмів люстрації, вся інша люстрація – це швидше дискредитація реальної люстрації. У наступну суботу, 9 серпня о 12-й, прихильники люстрації збираються біля парламенту. Прагнуть показати, вся Україна вимагає очищення влади, легітимного та прозорого. Допоки ж нема закону, кажуть нечисті на руку люстратори, продовжуватимуть свої темні справи. Хто як хоче, коли хоче, та нерідко за гроші.